баян, аккордеон, все голоса как на подбор. Один погромче, другой тише, такой между ними уговор. Живая музыка — награда, бальзам для сердца и души. Сотворена самой природой, любуйся ею, не спеши. Встречайте трио баянистов в составе Самко Богдана, скрипки Александра, Кордона, Кристофора. Попури на народные песни. Thank you.
Популярність танцу спочатку мала місцеві масштаби, а всередині 19 століття значно зросла і охопила міське населення прилеглих областей. Сьогодні коломийки прозвучать для вас у виконанні народного ансамблю «Барвисті музики» під керівництвом Павла Косенка. Греції, її природа, її надра. Але найголовніше багатство держави – це її люди – греки. Ще древній грек, житель древньої Елади, показав всьому світові, наскільки гармонійна людина. У ці далекі часи люди пишалися не товщиною гаманця, а досконалістю тіла, чистотою душі і помислів, наявністю таланту і вмінням вести себе в суспільстві. Девіз Греції «Свобода або смерть» свідчить про те, що греки – народ волелюбний, готовий до останнього захищати свою батьківщину. Найголовнішим державним святом греків став День Незалежності, який греки відзначають з 1821 року, коли їх предки звільнилися від ярма Османської імперії. До вашої уваги пропонується грецька народна пісня «Понтіако» солістка Катерина Марченко. Thank you.
Карпато-Дністровсько-Понтійським регіоном. Хора – один з найдавніших молдавських танців. Він і зараз найбільш масовий танець і називається «Хора Маре» – «Велика хора». Сполучені руки танцюючих є уособленням дружби і довіри. Музика звучить безперервно, і тому танець закінчується лише тоді, коли всі втомлюються. У південній частині Молдови ще й зараз можна почути крики «Йдемо на хору!» І народ збирається на велике танцювальне свято. Що ж, давайте послухаємо, як звучить ця мелодія під назвою «Хора Маре». Вважаються хора і реченіци. Реченіца – це болгарський народний танець, який можна виконувати самостійно або парами. Реченіци поширені по всій країні, але в кожній області їх виконують по-різному, зі своїми характерними особливостями. Танцям Шовської області притаманні трамплінні руки. Виконавці ніби відриваються від землі, а потім пристукують ступнею об підлогу. Спробуємо уявити, як це робиться під музику болгарського народного танцю, який так і називається «Шовська реченіца». Thank you.
знає, чому перші цигани почали своє довге кочування з Індії до Європи. Незважаючи на багатовікові гоніння та утискання, вони поширилися по всьому світу. Циганський фольклор дуже різноманітний. На нього здійснив і продовжує здійснювати культурний вплив фольклор навколишніх народів. Тим не менш, у більшості циган цей вплив не призвів до втрати унікальності фольклору. Для вас звучать варіації на тему циганської пісні «Дві гітари». Thank you.
фольклорный ансамбль «Бельгийские музыканты» град Бердянск, Украина.
измен. Мелодии одной звучат печаль и радость. Молдавская народная песня хора «Маре» исполняет инструментальный ансамбль «Барвисті музики». Thank you.
чорні крила, серце недосвідчене засмутила, б'ється воно пташкою, розривається, на кохання вірне сподівається. Чутно.
братами свята зустрічаємо. Горі ми разом в любові. Будьмо щасливі усі і здорові! Thank you.
Пташки ціпа надмітись, каларіма надись. Нані, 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 на, каларіма надись. Інструментів прозвучить The Rhythm of Times. Музика Євгенія Дербенко. Художній керівник та диригент Юрій Сматовський. Внимание! Да!